Учасники акції почали збиратися на перехресті вулиць Травнева і Запорізька о 9:30. Присутні поліцейські намагалися відмовити їх від блокування руху транспорту. Люди пояснювали правоохоронцям, чому готові вдатися до таких дій. По закону хочете регулювальника ставити? Самі ж розумієте, 30 секунд. Ми хочемо, щоб наш український газ нам, власникам цього газу, продавали по нашій ціні, по нашій українській ціні. От за що ми вийшли. А вони нехай з Європи торгують, як вони хочуть. Пенсію проробила з 15 років, ну пенсія в мене 1756 рублей. О, мені в домі я отопляю, мені треба на одинички 430 кубов. А за що мені платити? Нема мені за що платити. У мене лікарство, ось я операцію місяць назад зробила. У мене немає грошей, я в долгах. Як мені платити? Як мені жити? Як? Що пенсію і в холоді? Ми і так ходимо у чоботах, у куртках. Ото. І хіба можна так прожити? Через що ми і вийшли сюди? Я передаю показання газу добросовісно, все, як тільки накрутило. 270 кубов я передав за той місяць. У мене виставлено платіжки 312 кубов. 42 куба. Откуда взялося? Газ додаю. Ніяких не об'яснень, не розпечаток, не об'яснень. Взагалі, в шоку. У нас його фактично немає, ринка газу. У нас, коротше, одні монополії. І я не знаю, чи вже план такий стоїть, щоб нас додавити до ручки. Що світ оцей, допустимо, всі ми пенсіонери десь в районі 100 кВт ми вписувалися. Платили 90 гривень. От. Тепер, значить, нам зробили 168 за ті самі 100 кВт. Перерахунки к моїй сумі 2000... Перерахунки до моєї суми 2059 гривень із копійками додають незрозуміло звідки 625 гривень, без пояснень. І я за грудень повинна заплатити 2684 гривні 90 копійок. Звідки? Зі стелі все береться. Добавляють у платіжках за світ, за газ добавляють. Дзвониш, не дозвонися. До Запорожжя дзвонили на 0800 номер. Отой. Вони кажуть, це ваші місці, дали номер, два номера. Дзвонимо, не беруть трубку. Коли дозвонилися, тоді вони кажуть, ну і справте, у квитанції черкайте, кожен місяць черкаємо. Для мене, якщо в мене пенсія 2128, на 250 гривень добавить. За світ на мене це накладно, тому що я на там самому на лікарствах живу, тільки з давлінням, ішемія, і серце, і холестерин, і все на світі. Акція полягає в тому, що ми дійсно... Акція наша полягає в тому, щоб на цю проблему звернула увагу влада, яка відпочивала усі ці напружені дні, щоб почав повноцінно працювати кабінет міністрів, щоб вони нас зрозуміли. Всі вимоги, які стосуються працюючих людей і особливо пенсіонерів, мають бути виконані, щоб вони зменшили плату за газ та електроенергію. Нагадаємо, 10 січня в Оріхові відбувся мітинг проти підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Його учасники підписали петицію до Оріхівської міськради з проханням провести позачергову сесію, на якій ухвалити і направити до органів центральної влади звернення щодо підвищення тарифів. Про це згадували на сьогоднішній акції протесту. 14 січня під час 6-ї позачергової сесії Оріхівської міської ради депутати ухвалили звернення до Верховної Ради, Президента України, Кабміну, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, акціонерних товариств «Запоріжжя Обленерго» та «Запоріжгаз». Період коронакризи влада має підтримати бізнес і людей та встановити мораторій на підвищення будь-яких тарифів, йдеться в зверненні. Проте мітингувальники вважають, що їхній текст був виправлений некоректно. Да, була сесія. Так, була сесія, але я не згодна з тим, яке закінчення в своєму зверненні до президента і кабінету міністрів додали наші депутати. Там в кінці написано, що у зв'язку зі складною економічною ситуацією в Україні неможливо. Вони розуміють, що неможливо і занизити ціни і дати нам жити по-людськи. Я не скажу, що вони перебрехали наш текст звернення, але вони додали те, з чим ми до них не зверталися. Близько 10-ї години учасники акції протесту вийшли на пішохідні переходи на проїжджі частині по вулицях Травнева і Запорізька, щоб заблокувати рух транспорту. Згодом почали ходити з боку в бік, заважаючи машинам проїхати. Утворилися тягучки. Правоохоронці не перешкоджали протестувальникам, а лише стежили за порядком. Учасники блокування вулиць пропускали тільки карети швидкої допомоги та військові автомобілі. А
також автомобілі, водії яких стверджували, що прямують до лікарні. Через півгодини, приблизно пів на 11-ту, учасники акції пропустили всі заблоковані машини. А потім перекрили ці дороги ще на півгодини. Після цього вони розійшлися остаточно. Герман Дубінін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.